знімаєш фотку там, де ви картошку чистите, вот. Ага. От, теж після дощу, але таке все. Начальник, пріоритети, ми його думаємо продавати на аукціоні. Я вже був там. Лежить, не дише, він не наче спить. Золоті кучері, вітеше листи. Якось так. А що, то має бути якийсь документальний фільм чи що? Буде просто відео, як ви тут живете, ваш побут, як ви, хто є тут і як ви. Просто пенка. Да їм ще зустріли. Я собі беру хаву і завжди.